Чимало хто вважає, що основною причиною втрати зубів є карієс. Однак сьогодні ми будемо говорити про зовсім інше поняття – пародонтит. Що це за захворювання, як йому запобігти? Сьогодні говоримо з багаторічною очільницею Осередку Української академії пародонтології Іриною Куцик. Доброго вам ранку. Доброго ранку і вам. Доживемо. Отож, розпочнемо з загального, з того, що я назвала вже у підводці – карієс. От побутує думка так, що люди втрачають зуби, здебільшого це все починається з карієсу. Так це чи ні? Не можна сказати, що це не так, очевидно. Але завдяки телебаченню і іншим засобам освіти громадської, люди вже доволі багато знають про карієс. І запущені форми карієсу, його ускладнення, які призводять до необхідності видалення нервів, зустрічаються вже не настільки часто, як це було раніше, коли ми мали такі важкі запущені форми. Тому треба віддати належне. Засоби масової інформації, реклама призвели до того, що люди вже більше знають про те, що карієс може призвести до втрати зубів, але ще менше знають, що до переважно втрати зубів приводить пародонтит. От, власне, пародонтит. Зізнаюся, я була з тих, хто буквально нещодавно для себе відкрила це поняття. Можливо, з симптомами я десь зіштовхувалась, так? Але от, що існує таке поняття, ні, я готувалась, я там досліджувала, дивилась, як це все виглядає. Розкажіть для наших глядачів, для яких це невідомо, що це за захворювання ротової порожнини, зубів, ясен, що це? Пародонтит – це хронічне запальне захворювання, яке виникає на тлі появи великої кількості зубного нальоту. В результаті зубний наліт продукує токсичні речовини, які своїм накопиченням своїм призводять до запальної реакції ясен, і ясна починають кровити. А це в свою чергу призводить до запалення зубоясенної зв'язки. І вже далі йде ще на гірший етап, на запальний процес в кісті, і ми втрачаємо кісткове прикріплення, ніби фундамент зуба, в якому він сидить в щелепі. Тому пародонтит, який проявляється першими ознаками як кровоточивість ясен, це перша його форма, яка називається гінгівіт, і вона є вкрай поширена. В той час, коли, власне кажучи, пародонтитом хворіє менше людей, близько 50% дорослої популяції на Землі хворіє в тих чи інших країнах більше або менше відсоток, залежить від загальнокультурного рівня населення. Але це, на жаль, так і є. Тому пародонтитом є запалення ясен і інших тканин навколо зуба, кістки зубної зв'язки. Така історія. Можна окреслити, для якого віку характерне це захворювання? Пародонтит не має вікових обмежень. Ним можуть хворіти як підлітки. І в старих класифікаціях ми навіть мали такий ювенільний агресивний пародонтит, так і люди в старшому віці. Але зазвичай статистика говорить про те, що більше уражаються жінки, молодого віку, від 30 років і нижче, більше уражаються курці, більше уражаються пацієнти з цукровим діабетом і з серцево-судинними захворюваннями. Генетично передається це захворювання? Скажімо так, гарне питання. Генетично детермінованою може бути схильність до пародонтиту. Але дитина народжується загалом з практично стерильною ротовою порожниною. І її комплекс бактерій сапрофітів, тих, які є частиною нашого організму, які живуть з нами, передається їй з поцілунками мами, тата, бабусі, всіх решта. Тому, маючи перспективу народження дітей, просунуйтесь не тільки ви, але й ті, хто буде цілувати вашу дитину також навколо. Ну от.
Я розумію, що говорити про самолікування для лікарів – це найстрашніше, що можна зробити, це помилка. Але все ж, якщо говорити конкретно про це захворювання, про перші симптоми, чи можна якось на початкових етапах самостійно боротися, щось з цим робити, чи відразу потрібно звертатись до спеціаліста? Ви знаєте, сам по собі парадонтит є штукою дуже складною в лікуванні, в сенсі його, якщо він з'явився і ми визначаємо діагноз парадонтит у пацієнта, то згідно з сучасним номенклатурам, ми цей діагноз встановлюємо йому на все життя. Але ми можемо завести пацієнта в так звану сталу ремісію, тобто зупинити процес. І для цього все-таки при перших симптомах ідеально звернутися до лікаря, який навчить вас правильних технік догляду за собою, підбере вам індивідуальні засоби гігієни. Я щоразу наголошую на тому, що тому індивідуальні засоби гігієни, що підібрані під кожного індивідуума спеціально. Не можна одну і ту саму зубну щітку приписати різним людям. Косметолог кожному пацієнту, який до нього приходить, приписує різні засоби догляду, так, залежно від типу, шкіри, там, багатьох різних моментів. Тиснічненько те саме робить стоматолог. У різних людей різний біотип ясен, у різних людей різна швидкість накопичення нальоту, різна ширина міжзубних проміжків. Самотужки підібрати для себе засоби догляду неможливо. Але коли вам їх підібрали, коли вам допомогли навчитися правильно чистити зуби, ви можете самотужки підтримувати сталу ремісію. Чи треба при цьому ходити на огляди до лікаря? На жаль, треба. Тому що ми ніколи не знаємо, чи ви в періоди між цими оглядами не мали якогось захворювання, що призвело до падіння імунітету і як наслідок загострення вашого парадонтиту. Але ці проміжки можуть бути більшими. І я маю за багаторічну, майже 26-річну практику, багато пацієнтів, у яких ми парадонтит зупинили, стабілізували, і вони, маючи гарну гігієну, забули про його симптоми. От про гігієну ми ще поговоримо, але хочу, щоб ви вкотре наголосили. Тобто підбір засобів щодо догляду, це стосується не лише зубної щітки, так, а й пасти. Тобто її теж мають чітко вказати, як використовувати. Чому? Тому що от реклама у нас говорить, у вас кровоточить ясно, так? От саме ця паста зніме всі. З точки зору парадонтолога, паста, яка говорить, у вас кривлять ясно, почистіть нами зуби, це найгірший спосіб самолікування, тому що ви забираєте основний симптом, але не забираєте причину. Тобто, насправді, ви забираєте те, що створює вам проблему, але джерела проблеми ви не забираєте. Тому засіб для догляду має бути підібраний лікарем. Однозначно має бути підібраний лікарем. Чи така важлива зубна паста? Оті, які, коли я приходжу в супермаркет і бачу цей величезний кількаметровий стояк різних зубних паст, я така думаю, боже, бідні люди, як ви їх вибираєте? За яким принципом ви їх вибираєте? Вони є лікувально-профілактичні, просто профілактичні, просто лікувальні. З якою метою ви їх вибираєте? Що ви там читаєте чи не читаєте на цих інструкціях, написаних таким, я не знаю, вражеським шрифтом мікроскопічним? Це нічого вам не говорить. Про що це? Ви ж не приходите в аптеку і не купуєте для себе ліки від якоїсь серйозної хвороби просто так, бо от вони стоять на виставці. Відразу тоді ще й запитаю за щітку зубну. Чому? Тому що так десь півроку тому я особисто для себе, можливо це запізно, я не знаю, відкрила електричну щітку, тому що мій стоматолог мені сказав, що із моїми проблемами, із моєю ротовою порожниною, із зубами, їхнім розміщенням, моя звичайна щітка, якою вона б там не була, з якими б там ворсинками, не може впоратись. Лише от такий варіант. Що ви скажете? Аж такої радикальності я не притримуюся, але слід відзначити, що електричні і звукові щітки насправді допомагають кращій гігієні при щоденному їхньому використанні з огляду на те, що не потребують від пацієнта
осмисленості того, що вони роблять. А звукові і взагалі електричні, гарних, трошки дорожчих моделей дають вам сигнали про те, що ви надмірно тиснете, або один сектор вже обробили, переходьте на інший. Тому насправді це класно. Угу. Це не заставляє нас в цій суєті-суєт думання про різні життєві проблеми замислюватися ще й над цим процесом. Так? Особисто я вже багато років не користуюся електричною щіткою. Мені в кайф усвідомлювати і відчувати, де саме я прочистила свої зуби, як я обробила свої ясна, і для мене це нормально. Я знаю, що велика кількість моїх пацієнтів користуються мануальною щіткою, маючи тяжкі форми парадонтиту. Але це змушує до дуже осмисленого підходу до самої процедури, задуматись над тим, що ти робиш в цей момент. І не завжди, і не кожна людина, і не в кожному настрої може собі це дозволити. Тому, чи є сенс мати в арсеналі і таку щітку? Є сенс. Якщо ви користуєтесь тільки електричною, користуйтесь, але задумуйтесь теж над тим, якою технікою ви це чистите. Це теж специфічна техніка, вона дуже відрізняється від мануальної. Якщо говорити взагалі про догляд, от ми казали, що от парадонтит у нас наліт на зубах, що потрібно під цим поняттям правильно розуміти? Що передбачає правильний догляд за ротовою порожниною в цілому, так, не лише за зубами? Боюсь повторитися, але правильний догляд розуміє під собою правильно підібрані засоби гігієни і правильну техніку їхнього використання. Тобто, якщо ваш стоматолог приписав вам електричну щітку, у нас зазвичай в нашій клініці є момент уроку гігієни, коли ми просто показуємо, яким чином нею користуватися. Звуковою щіткою треба користуватися ще інакше, мануальною щіткою ще інакше. Тобто, так чи інакше, правильна гігієна – це просто правильно підібраний засіб і правильна техніка його використання. Це просто як 2 на 2, але це складно для усвідомлення. Усім хочеться або великого тяжкого лікування, або нащо тоді так просто, це ж не працює. А воно працює, це біологія. І це саме просте, що ми можемо зробити. Правильно почистити. Хто вас може навчити? На жаль, тільки лікар. Ви не вчилися 5 років в університеті і потім все життя безперервного післядипломного освіти, розумієте? Тому, на жаль, це такі обставини реальності. Ви мусите звернутися до фахівця, який дасть вам консультацію, як до юриста, як до нотаріуса. Не знаю. Може, репетитор з математики. Справою. Так. Якщо говорити про професійне чищення зубів, як часто чи потрібно робити, кому його потрібно робити? Всім. Професійне чищення зубів – це те, що є великою частиною нашої практики. Це не означає, що наша практика займається тільки парадонтологією. Ми працюємо з усім, просто основний акцент ми робимо на профілактику. І наскільки часто? Ми запрошуємо наших пацієнтів раз на півроку. Є пацієнти, яким достатньо раз до року. Є пацієнти, які вимушені приходити раз на 3 місяці. Частота необхідності індивідуальної професійної гігієни є також визначена індивідуально лікарем, який вас спостерігає протягом певного періоду часу. Чому так важливо, зрештою, мати власного стоматолога, а не спорадично потрапляти в руки різних спеціалістів? Тобто вони не можуть знати історії. Вони не бачать динаміки вашого процесу. І коли пацієнт має спостереження багаторічні у одного лікаря, тоді він інколи може через 20 років почути фразу: «Я ходжу до вас, бо я за 20 років не вирвав жодного зуба». Ой, це дуже круто. Якщо говорити про вагітність, про планування вагітності, от я особисто зіштовхувалась з порадами полікувати усі зубки до того моменту, якщо вдасться, звісно, але все ж завагітнієш. І це була дуже мудра порада, тому що, направду, усіх молодих жінок, усіх жінок фертильного, дітородного віку, які передбачають вагітність або допускають можливість появи чергової вагітності, слід
не просто санувати, тобто лікувати їм каріозні дефекти, а слід наголошувати на необхідності, власне кажучи, догляду за яснами. Саме вагітність може бути тим таким пусковим механізмом у розвитку захворювань парадонту. Самі захворювання парадонту можуть сприяти передчасним викидням, наприклад, і ускладненням вагітності. Тому саме так. Якщо ви плануєте, краще це зробити заздалегідь. Якщо ви живете в ситуації, коли ви гіпотетично допускаєте цей шанс, ви просто дбаєте про себе, не курите, не п'єте, проміж іншим відвідуєте стоматолога. Про зуби мудрості ще хочеться поговорити. Чому? Тому що від своїх знайомих частенько чую, що вони їх позбуваються. Інколи вони свідомо йдуть і кажуть, так, у мене є зуби мудрості, і їх треба вирвати, поки не пізно. Хоча я не завжди усвідомлюю, що означає «поки не пізно». Поки не болить. І чи обов'язково їх вирвати? Чи обов'язково залежить від того, як вони розміщені в ротовій порожнині. Серед осіб вашого покоління восьмі зуби або так звані зуби мудрості є рудиментарними зубами. Це цивілізаційний злам. У людей, починаючи від покоління ігреків і вже всіх пізніших, є частина зубів, які не прорізуються, бо не закладені, або не прорізуються, бо лежать в такому положенні, в якому вони просто не можуть прорізатись, зокрема, зуби мудрості. І тим не менше, саме їхнє положення може спричинювати деформацію зубного ряду в досить зрілому віці. Особливо у пацієнтів, які пройшли або планують проходити ортодонтичне лікування. Тому потребу у видаленні восьмих зубів визначає стоматолог, але те, що це буде все частіше і частіше у осіб, починаючи, скажімо, там від 25 років і молодших, то це однозначно. Ще раз наголошую, ми живемо в період цивілізаційно-фізіологічного зміну нашого виду. Ми жуємо менше твердої їжі, нам не треба стільки жувальних зубів. З вашого досвіду, зараз культура відвідування стоматолога, лікування своїх зубів, вона якось змінилась, покращилась, взагалі з'явилась у нас? Чому? Тому що, якщо говорити, можу я помилятися, але там про моє покоління, ну чомусь здебільшого, коли заболить, тоді й біжимо лікувати. Чогось до стоматолога воно якось найстрашніше, бо буде боліти, бо не надто приємно, хоча це і стосується абсолютно усього, не знаю, організму, що ми лікуємо. Зрештою, так. Але чомусь так було, от в ті роки, ну принаймні, коли там, я не знаю, в моєму якомусь підлітковому юному віці. Зараз яка ситуація? Те, що осмислених молодих людей, які приходять планово, є більше, це правда. Те, що ми стаємо легкими детонаторами, нагадуючи їм про візити, це теж правда. Чи стали молодші люди більш осмислено ставитися до догляду за зубами? В якійсь мірі так, і треба це відмітити. Уже, скажімо, підлітки теперішні, попадаючи до нас, вони точно понесуть в життя культуру. Взагалі, я можу сказати, що мої пацієнти, які попали до мене багато років тому дітьми і підлітками, приводячи тепер до мене своїх і в нашу клініку маленьких дітей, які вже працюють з іншими лікарями, тим не менше вже усвідомлюють цю необхідність простого догляду. Це справді є. Але тут, знову ж таки, питання велике того, що у нас є цінністю, що для нас важливо, на що ми готові потратитися в цей момент, на вкластися в перспективу свого здоров'я чи зробити татуаж. Ну, брів, наприклад. У вас такий величезний досвід. Чи не було ніколи думок про те, щоб, я не знаю, змінити професію? От за усі, якщо я не помиляюсь, 26 років, так? Більше вже трошки, так. Чи ніколи не виникало бажання? Чи виникає бажання змінити фах у людини, яка стільки часу займається стоматологією? Виникає. Особливо в останній період часу. І професійне вигорання – це біч стоматологів
нашого часу. Вигорають вони не тільки через 30 років, вигорають молоді люди. Цьому дуже сприяє соціальна мережа, цьому дуже сприяють відфотошоплені роботи інших лікарів. Це тяжко призводить до самознецінення. Тут треба дуже мати сильну натуру, щоб не вигорати, або мати можливість змінювати вид діяльності. Угу. І це може бути що завгодно, від мотивуючих для тебе відвідувань навчальних заходів, які кажуть тобі, он там мета, добіжи до неї, до подорожей, які надають тобі ресурс потім знову працювати в рутинному фасі. Чи пам'ятаєте свого першого пацієнта-пацієнта? Це незабутнє враження. Це незабутнє враження. Моя перша пацієнтка на інтернатурі була глухонімою. Ми з нею тяжко порозумілися. Я пояснила, що я буду робити. Якось там жестами ми це зрозуміли. І врешті-решт я їй прописувала, оскільки я не володію мовою глухонімих, я їй прописувала, що я планую з нею робити. І я вимушена була їй повідомити про те, що я є інтерном. В той момент, коли я це їй написала, вона покивала головою, оскільки ми, інтерни, працювали без медсестер і асистентів, поки я сходила за інструментами, повернулася, її вже там не було. Це було незабутнє. Зараз ви смієтеся, але тоді, мабуть, трохи був шок. Так, інтернатура загалом – це той момент, коли багато шоків, коли тебе ловлять після хірургічного відділення і в стіну впирають і кажуть, ти зробила боляче моїй дівчині. Боже мій, добре, що старший колега йшов слідом і врятував. Якщо говорити зараз про клініку в цілому, сьогодні ми говорили про парадонтит, але хочеться взагалі почути, які послуги ви зараз надаєте? Ми загалом є General Dentistry, тобто стоматологію загального профілю. Угу. Кожен спеціаліст має якусь свою вузьку спеціалізацію, але загалом ми працюємо в комплексному підході до пацієнта. Тому що лікувати якийсь один зуб чи один парадонтит, ну, це загалом не є дуже мудро, бо людина не складається з якихось окремих невзаємопов'язаних деталей. Людина – це цілісна система, цілісний організм, і ротова порожнина – це частина цілісної системи, тому ми мусимо комплексно підходити. Тому, працюючи в парадигмі General Dentistry, ми працюємо, надаючи усі види послуг. Де ви знаходитесь і, власне, щоб записатись, щоб знайти саме у вас свого стоматолога, що потрібно зробити? У нас є сторінки в соцмережах і, зазвичай, наш адміністратор доволі швидко все це комунікує. Ви можете зателефонувати, очевидно, але ще хочу сказати про те, що вагітним дівчатам дуже зручно і комфортно прийти до нас, бо ми поряд біля роддому, як жіночої консультації, ми завжди раді. Бо другим лікарем після гінеколога для вагітних має бути все-таки стоматолог. Дякую вам за те, що завітали, пояснили, роз'яснили. Я сподіваюся, що наші глядачі для себе трішки корисної інформації дуже на це сподіваюся почерпнули, або хоча б задумались над тим, от про що треба подбати і про що поміскувати.